про сесії присутні 15 депутатів, форум для проведення сесії є. 12-ту сесію Кобусної селищної ради вважати відкритою. Сесії вашої увазі порядок денного. Співфінансування на придбання шкільного автобуса в сумі 620 тисяч гривень. Розподіл коштів з Кобуського ліцею на відділ освіти, культури, молоді та спорту на матеріальне технічне забезпечення в сумі 300 тисяч. Про виділення коштів Суходошлицьких і Кобуського ліцею на придбання обладнання для харчоблоку в сумі 49,9 тисяч гривень. Розгляд листа ГО за демократичне виборче право. Відповідь роз'яснення звернення громадян щодо відновлення меморіальної дошки імені Володимира Карташа на будівлі Кобуського ліцею. Відповідь рознесення на колективну заяву жителів селища щодо проїзду багатотонних вантажівок біля гаражного кооперативу «Східний», інформує керівник АПК «Аквасервіс» Олександр Брилов. Звернення депутата селищної ради Мардашова Володимира Вячеславовича. Прошу голосувати за порядок денний. Є які питання, доповнення до порядку денного? Нема? Прошу голосувати. Хто за порядок денний? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Так, значить, перше питання. Співфінансування та придбання шкільного автобусу в сумі 620 тисяч гривень. Значить, у нас два самих важливих питання, що стосується нашого ліцею. Так, перше – це автобус, друге – це харчування, саме перше – це харчування наших дітей. Ви бачили самі, да, що у нас була комісія, з області приїжджали із району. Деякі питання ми отримали, на деякі питання ми відповідів не отримали. Але вважаю я і вважають наші депутати, що закінчення ремонтних робіт і придбання харчоблоку повинно здійснюватися з державного бюджету, на чому ми наполягали, і в цьому є результати. Поясню чому. Якби не було на сьогоднішній день результату, питання придбання автобусу плачевно, але воно відійшло на другий план, і в цьому році ми б не отримали допомоги з держави. Але так як на сьогоднішній день голова районної державної адміністрації Голімбієвський Олег Дмитрович віддзвонився сьогодні зранку перед сесією і доповів. Ми йому написали листа з нашим обладнанням і відповідь ми від області отримали, що нам надають 1 100 000 на наш харчоблок і виділяються ці кошти. Але в нас ще буде питання по підйомнику. Ну, по підйомнику це не таке вже важливе, як харчування дітей. Але це його також прийдеться нам з вами вирішувати. Тому, так як нам надають цю допомогу з коштами з державного бюджету, з обласного бюджету на харчування, на порядок денний винесено питання про придбання автобуса. Автобус коштує 2 066 000 гривень. Наше співфінансування, так як виграти конкурсу по цьому по придбанню автобусу, ми надавали 33%. Якби ми поклали 20%, ми б не виграли цей конкурс. Тому ми ризикнули, ми будемо шукати ці кошти, і все-таки нам до 1 квітня треба внести плату. Зараз бухгалтерія Фінвідділу шукають, як це можна сплатити. За два рази нам буде не так болюче, але держава вимагає одноразову оплату. Тобто зараз вирішується це питання. За шкільний автобус у нас доповість. Ну, я вже, в принципі, доповів, але давайте поетапно. Керівник відділу освіти, Новорисна, будь ласка. Ми зверталися в Кіровоградську обласну державну адміністрацію разом з депутатами і разом з керівництвом Кобуської селищної ради. В листах ми просили придбати і на умовах співфінансування у 2021 році запланувати і придбати 2 автобуси. Ну, поки що ми спроможні і ми війшли до списку Кіровоградської обласної державної адміністрації, до списку територій, яким пропонується
взяти участь у співфінансуванні, то я звертаюся до депутатів і прошу підтримати, тому що не всі громади ввійшли до списку, де пропонується придбати цей шкільний автобус. Прошу підтримати це рішення і виділити 620 тисяч для співфінансування на придбання шкільного автобуса. Шановні депутати, коли є питання, доповнення до проєкту рішення? Мене питання. Так. Чи не вплине це фінансування, що у розмірі 600 тисяч, на придбання меблів, які ми планували закупити для Побузького ліцею? Ні, це ні. Ваш 400 тисяч – це кошти залишків освітньої субвенції. 400 тисяч вирішили депутати придбати обладнання для Побузького ліцею. І ці кошти ми не можемо використати. Так, ні, це зовсім інші. Ми зараз будемо шукати, де їх, ми будемо доповідати вам також, де ми, звідки будемо їх брати. Тому що, можливо, треба буде з якоїсь статті перекидати сюди на цей автобус. Зараз цим займається бухгалтерія, вони доповідають. Але на даний час нам треба прийняти рішення, ми виділяємо кошти на це або не виділяємо. Тому що дуже багато роботи пророблено. Якщо держава питає, ми хочемо, щоб нам допомогли і нам пішли на зустріч, такий шанс втіляти в цьому році, самому важкому. Я ще вважаю, що це буде неправильно. Я думаю, що не залишки в освітній субвенції, тому що... Ні, ми будемо шукати. Ми не можемо, тому що вже прийняте рішення, вже узгоджено з департаментом освіти, і це зовсім інші кошти. Тобто цей автобус теж може бути використаний, не лише він, а можливо якісь інші автобуси, оскільки збільшується кількість, для підвозу учнів 10-11 класів до опорного закладу, правильно? Він не буде сам так використовувати. Правильно, це ж автобус Побузького ліцею. Наскільки ми чули на бюджетній комісії, і запевняють, що спочатку, мабуть, потрібно забезпечити учнів Сухоташлицької філії. Так як там 40 дітей підвозом користуються з іншої громади, і ми... Дивіться, я навіть пояснюю. Бюджетна комісія вирішила. Ми дуже завдячуємо цим всім селам, які приєдналися до нас. Тим більше, що це Більшанський район, там є велика школа. Вони пішли нам на зустріч, не зробили опорну школу. Вони нас дослухались до нас, вирішили не робити опорну школу. Також, щоб це вплинуло на бюджет в Сухому та Шлику. На даний час дітей підвозять з других сіл, залучують. Тобто з других громад залучують дітей, щоб тут навчатися, ми повинні створити всі умови. Тобто новий автобус ми виділяємо на Сухий та Шлик, а цей автобус повертається нам. Це не означає, що ми щось розділяємо, це все наше спільне майно. Тобто за вимогами, за необхідністю будуть користуватися і інші наші села. Але в даний час прийнято таке рішення, тому що реально люди нас повірили, так. Це, я зрозумів, не стоїть же сьогодні питання розподілу автобусів. Ні, наше завдання виділити кошти. Так. Я пропоную, все ж таки наша громада, я вважаю, що знайдемо ці кошти, не так, то це важливо, і я пропоную проголосувати за цих 620 тисяч на придбання автобуса. Це підвищує і статус нашої громади перед іншими, і дійсно, це буде, як би сказати, якщо навіть і для Сухого та Шлика, то це буде гарним прикладом, що ми дійсно громада і дбаємо про навколишні наші села. Не тільки. Тобто, можна ставити на голосування. Шановні депутати, Коша, є питання, зауваження, доповнення. Який автобус? А там буде оголошений тендер. Це ще ніхто не знає. Перше, це буде тендер. Ось є пропозиція, вся Україна покупає цей автобус. В тендері має бути прийнята участь три комерційні пропозиції. Хто виграє тендер, це не ми вже будемо займатися, а займається цим Кіровоградська обласна державна адміністрація. Ми думаємо, що такий повинен бути для діток з особливими освітніми потребами. Так, там є вимоги, щоб були місця для таких дітей. Так, вже сучасний шкільний автобус. Шановні депутати, прошу голосувати за проєкт рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. Перерозподіл коштів з Побузького ліцею на відділ освіти на матеріально-технічне забезпечення в сумі
300 тисяч. Доповідає Людмила Борисовна Рибакевич, але вважаю, що в нас була в практиці так, Сергій Сергійович підтвердить, що дуже багато нам треба було перекладати коштів на Голованівськ, да? Але вирішили питання, що ми даємо по 50 тисяч. Ну, в даний час давати вам на кожній сесії по 50 тисяч, ну, я вважаю, це буде недоцільним, бюджетна комісія це підтримує. 300 тисяч ми не виділяємо, але 150 виділяємо. Ми побачимо, як зайдете ви в наступний квартал, скільки вам буде вистачати, не буде вистачати. Те ж саме будете доповідати за запитами депутатів, куди ці кошти та розподіл пішов. І я ще вважаю, що 150 тисяч ми повинні виділити. 300 це буде багато. Ну, можливо, не багато, але давайте половину дамо. Їх да. Нема. Да. Тобто я вважаю, що 150 тисяч виділити треба. Людмила Борисовна, зараз вам доповідаю. Прошу, так як у нас в кошторисі відділу освіти, культури, молоді та спорту зовсім не передбачені кошти на придбання паперу, технічного забезпечення, там просто нулі. Просто нулі. На сьогоднішній день ми придбали два комп'ютера завдяки Побужському ліцею, але вони рахуються на Побужському ліцею і вони тепер не можуть придбати, розумієте? Нам треба перерозподілити. Так само канцтовари, ми не можемо багато паперу навіть брати, тому що буде вважати, що це використовує Побужський ліцей, а не відділ освіти. Ми просимо перерозподілити ці кошти і за них ми будемо звітувати і розказувати, де ми. Ми вже не просимо на меблі, ми тільки просимо на папір і на технічне забезпечення, хоча б на 14 чоловік, хоча б 5 комп'ютерів і все, що можна, ми принесли своє домашнє, але... Доповнення, вибачаю, Людмила Борисовна, розглядайте питання співпраці з нашими підприємцями з громади. Це стосується і ортехніки, і паперу, і тих самих ручок, і все остальне. Ручки не цінову будемо, політику. Тільки папір дивіться, і технічне забезпечення людей. Саме головне, щоб приємний співпрацював з державними. Так, вони сплачують податки. Все, що ми купляємо, вони сплачують податки. Тобто я вважаю доцільним на розгляд. Це. А нас я попустила. Я зараз даю завдання пропрацювати. Ми зверталися, але от ми зверталися з Петром Андрійовичем по закупівлях харчоблоку, нам відмовили наші підприємці, тому що вони не працюють через касовий апарат, у них не оформлені. Ну, це обладнання. Обладнання вони купили один раз і на 10 років. Тут ви будете робити закупівлі щомісяця, так? Так. Ви будете складати договір, будете платити за рік, скільки наберете. Тобто ви закладаєте там, наприклад, 50 тисяч чи 49,9, да? А в кінці платите скільки використали. Ось залишки у вас залишки. Можливо, на таких умовах і люди завчасно працювали. Добре, будемо шукати таких наших підприємців. Шановні депутати, у вас є питання? Я так зрозумів, що ви насамперед просили 300 тисяч на це. Так, ми сюди включили і меблі, тому що в нас, ви знаєте, немає ні приміщення, ні меблі. Ми на сьогоднішній день попросилися в Побузькій. Це дають до 1 вересня, вони нас вже попередили. Ви ж до 1 вересня. Людмила Борисовна, хорошо, я вам хотіла подарувати. Стіл є. Да. Дивіться, запитання в чому моє полягає. Чи вам вистачить цих 150 тисяч? Чи так це буде, щоб дійсно ви змогли щось... Ну не вистачить, звичайно, що не вистачить. Ну будемо економити, будемо хоча б 150 тисяч, щоб ми з Іриною Петрівною не думали, її брати папір чи мені. Розумієте. Тому саме половину, ну, я наполягаю на половину. Тому що ми побачимо за квартал, скільки це буде в практиці витрачено. Зрозуміло, що це будуть різні закупівлі, це буде і мебель, все. Але ми, якщо в них не буде вистачати, ну, ми в наступну сесію, можливо, через 3-4 сесії внесемо зміни. Ну, поки що їх. Але якщо ми зараз розподіляти кожну по півмільйона, ми потім будемо що сидіти? Ну, я буде ще буде розрахунок, діли гроші. І їм важче буде доповідати, куди їздити. Ну якщо вони згодні, бо я б... Та згодні є, ми просимо поки хоч щось, бо в нас нулі. Та згодні, тому що там був нуль, а зараз 150 тисяч, це ж рано. Ну дивіться, навіть за січень нам зробити з Іриною Петрівною звіт. Я взяла 4 печатки, і вона взяла 4 печатки, так? І у нас
рахується на Побузькому ліцеї 8 печаток. У вас питання буде до Ірини Петрівни? Буде питання, так? І про комп'ютери те саме. Ми взяли два комп'ютера і одну роздруківку, ксерок, спринтер на Побузький ліцей. І її ж потрібно брати. Ну я ж не теж не хочу. Виникатимуть питання, для чого печатки, для чого комп'ютери, бо кожен може зайти на Прозоро і побачити закупівлі, які здійснюються. Це все зрозуміло. Просто ми хочемо за свої кошти звітувати теж перед вами. Просто зробити перерозподіл. Поки що 150. У мене питання, чи можливо отримати папір, ви ж наполягаєте в першу чергу, оставити із тих, так сказати, натурою із тих закупівель селищною радою. Закупівлі селищної ради зараз я буду доповідати. Це до цього питання, все ваш запит лежить, я буду вам доповідати за всі. Знаєте, це мені просто приходити кожен день і треба просити, дайте паперу. А мені треба працювати з людьми, мені треба піти до людей, дати їм. Борисовна, вам по два листочка дають? Як по два листочка? Що ви кажете, кожен день ходили. Не кожен день ходили, теж люди. Просто тут така сума фігурує, що це кошторис того ліфта. 300 тисяч, які має встановитися в цьому місці. То друга стаття затрат. Вона не може бути використана. Це обладнання? Ні, не може. Ні. Питання нема. Тим більше, що це кошти самого ліцею, які перекидаються на відділ освіти. А на обладнання повинен шукати я. Вже кошти ліцею. Так, ми не можемо їх використати на лікарні. Коли ще доповнення питання? Шановні депутати, прошу голосувати за проєкт цього рішення зі змінами. Зачитайте. Точно, як це воно буде звучатись? Зачитуйте, Кміла Борисівна. Ви мов 150 міняєте. Внести зміни до видаткової частини Побузького селищного бюджету за рахунок перерозподілу коштів. Направити кошти із Побузького ліцею до спеціального фонду відділу освіти, культури, молоді та спорту Побузької селищної ради в сумі 150 тисяч. Шановні депутати, прошу голосувати за проєкт рішення зі змінами. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, отримався. Дуже дякую за рішення. Так, шановні депутати, проведення коштів Куташницької філії Побузького ліцею на придбання обладнання для харчоблоку в сумі 49,9 тисяч. У нас була перед цим з вами розмова, так, що залишки Куташницької залишатись повинні. Голосуємо. 49 тисяч треба, вже є розцінене обладнання для філії. Тобто ці кошти повинна треба надати для того, щоб від дітей забезпечити харчування. Питання вас, Арно, голосуємо. Я можу сказати, що? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. Розгляд листа громадського об'єднання за демократичне виборче право. Інформую особисто, але прошу зняти це питання з порядку денного. Чому? Перше, воно мені прийшло сьогодні, тільки я з ним ознайомлений. Друге, незрозуміла, яка політична партія мені прислала цього листа, яке це об'єднання. З приводу підняття сплати ПДФО в громади, тобто процентного відношення. Зараз на даний час 60% залишається в громадах. Там ні процентно, ні відношення ніякого не стоїть. Але я можу вам зразу сказати, що на Верховній Раді буде ставитись на голосування законопроект про підняття ПДФО, щоб залишати в громадах на 65%. Це більш реально, коли зможуть депутати проголосувати. Хтять 80%, але це нереально. Верховна Рада на це, звісно, не піде, і держава на це не піде. Тобто близька цифра до цього, що 65% підніметься, щоб не залишатися в нас, щоб в нас виріс
бюджет. Тому я прошу вас перенести це питання на слідуючій сесії, я вам доповім більш детально, тому що я от тільки ознайомився, але я його не вивчив. Хто мені написав, що написали, ну, тобто... Вибачте, будь ласка, Ігоревич, я його забрала сьогодні із порядку денного. Я його... Я вам там закреслила, а він всім забрала. Проінформую на наступній сесії, ми включимо на наступну сесію. Комісія пропрацює також. Так, треба працювати, там включати. Це звернення, щоб ми написали з вами колективного листа на Верховну Раду, щоб нам, як і бачення наше, скільки ми хочемо, щоб нас звучали з ПДФО. Звісно, ми напишемо 180. 80, 90, всі, хто щось скаже, так? Воно потрібно, але його треба опрацювати і висвітлити на... для вас. Так. Відповідь роз'яснення на звернення громадян щодо відновлення меморіальної дошки Володимира Карадаша на будівлі Побузького ліцею інформує, я інформую особисто. Значить, було звернення ініціативної групи. Ми надали відповідь, звісно, що ніхто її не забрав, не знаю з яких обставин, але тут два питання. Питання одне, просто дошку повішати, а друге питання юридично все оформити, щоб наш ліцей дійсно був імені Володимира Карадаша. Значить, дошку повішає, дошка повішається зразу після закінчення ремонту. Вона є в наявності. Питання друге. Юридично, зараз замовлені, я ж вже казав, да, замовлені дипломи, проходить навчальний рік, і ми з вами сідаємо, ми з вами побачимо, скільки треба коштів для того, щоб перереєструватися. Тому що це не тільки, це треба в трудових людях звільнення з такого і прийом на роботу в таке, тому що вже зовсім другий учбовий заклад. Якщо вас всіх влаштовувати буде цифра перереєстрації. Будь ласка, голосуємо і в течені 10-15 діб у нас наш ліцей буде імені, ну, офіційно буде зареєстрований. Ждали, що після закінчення навчального року. Я ж сказав, після закінчення навчального року, після вручення дипломів, це питання буде відкрите. І друге, було зауваження депутата районної ради бувшого скликання Григорія Віталійовича Комашка в сторону голови районної державної адміністрації. Я вам вчора доповідав, так, він дзвонив, сказав, що так, дійсно він давав завдання районній раді, щоб ця назва була ще змінена в тому році, якому піднімалося, в 19-му році, коли це питання піднімалося. І це упущення дійсно бувшої районної ради. Тобто, особисто мене попросили не затягувати цим процесом і швидко це все зробити. Я сказав, що ми, як тільки діти підуть на канікули, ми цим питанням займемося і перереєструємо. Але ж нам треба все... А чому таке рішення? Можна питання? Чому кандидатура Карадаша, вона звідки? Її спустили зверху сюди? Чи це рішення громади, чи деяке обговорення було? Це буде обов'язкове обговорення з цього питання, тому що в кожного різні думки. Так, от, наприклад, ваша думка така. В районній раді, коли був представник з капітанки, так, був Григорій, була така пропозиція. Можливо, це і честь друга ініціатива була. Я не вивчав це питання, як воно було в 19-му році. Але за обговоренням людей, за рекомендаціями людей, можливо, хтось захоче другого імені. Так? Хтось хоче Карадаша, хтось захоче Котигорошка. Я то щойка обговорення, і тоді ми міняємо юридично, не адресу, а юридичну назву. Так, знесенням. Питання перше. Хто це подавав? Ось щойно. Звернення громадяни. Значить, 4 громадяна. Нерух Ташко заставив бомба. 4 громадяни. Двом з них вручалася відповідь, ну вони не взяли такого, потім пізніше ще м'якше. Але ну, ми надали відповідь, що ми готові. Ініціатива це була особисто голови адміністрації. Дивіться, я не розумію, в чому тут проблема, тому що, наприклад, коли змінювалися назви, наприклад, Голованівської лікарні, то за мою каденцію разів 3 змінювалася назва її. І це не тягнуло за собою ніяких... Де іменно мінялася назва? Назва, наприклад, Голованівської лікарні. Вона разів 3 перейменувалася. Голованівська лікарня отримує дипломи щорічно? Ні, вона також буде діяльність. Ні, Григорій Віталійович, замовлені документи. Григорій Віталійович, замовлені документи дітям про базову середню
загальну освіту. Ви розумієте? Це потрібно, треба зовсім, замовлення вже відбувається ще з січня місяця. Про це в мене нема зуваження, я говорю, що це не так дуже так, складно. Що ми дуже просимо до червня місяця. І це настільки складно і не тягне за собою, воно ніякого там фінансового навантаження. Будуть результати по кошторису переводу в друге ім'я. Будете знати, будете вирішувати. Люди проголосують. Можливо, люди захочуть і Тараса Шевченка. Добре. Давайте викреслимо іншу. Відповідь розглянувся на колективну заяву жителів селища щодо проїзду багатотонних вантажівок біля гаражного кооперативу «Схід», інформує керівник нашого селища 17 Олександр Дмитрович. До нас звернулися люди з заявою, що багатовантажні машини вводять продукти до файномаркета, розбивають їм дорогу, гаражі і ями засипають. Там вони дійсно вже і наші колодці каналізаційні провалюються. Ми пропонуємо, я зв'язався із головним інженером файномаркета з Кировограда, вони обіцяли, що вони на той вівторок, все що буде, приїдуть сюди. Предлагаємо таке предложення, просто на це треба, щоб опять же комісія там розглянула, щоб вони попід усі гаражі не їздили, а між 29-м і Південним Бугом зробити заїзд прямий туди, їм туди, просто на це, через парк. Щоб вони з Терново-Чорневої заїжджали зразу під файномаркет, а не перлися всі гаражі сюди попід людські майно. Ну там треба зрізати два дерева і зробити насипну, хоча б зерну. Вони там не вернуться з вернуться. Справа в тому, що там біля гаражів є площадка для, да. для маньовру, це перше, а друге, дорогу для них вони зроблять собі самі. З нашою, звісно, з нашою допомогою. Але зроблять собі самі. Якщо вони не розглядають таке питання, ми нікуди машину цю не пропускаємо. Це перше. Друге. Тудою дійсно їздять постійно автомобілі. Там є, є дитяча площадка. Дві дитячі площадки. Три. Це де? Але це вже 40 років є та площадка і 40 років вже є та дорога. Звісно, так, там ганяють. Зараз, в даний час, наступному тижні, ми заплатили за ці відеоспостереження в Подбузькому. На наступному тижні буде фіксація передвіження автомобілів по нашій, скажімо так, по побуті. Тоді, хто б не їхав чи не в трезвому стані, хто б не їхав, тікав від поліції, все одно їх знайдуть. Поставимо знак максимальна швидкість 20 км і за ці порушення їх будуть наказувати. Третє, щоб не наїжджали, був випадок, коли не пам'ятаю, в тому році, в нетрезвому стані. Заїхали там в бетонну споруду, яка знаходиться напроти цього дитячого майданчика. Моя пропозиція для жителів поспілкуватися, відгородити бетонними плитами, цими маленькими, новими, так, цю дитячу площадку. Якщо залетів раз, то залетів в бетон. Це так для забезпечення життя наших громадян. Перекривати дорогу вважаю, ну, я особисто вважаю недоцільним, тому що я особисто за те, щоб було проїзди везде. Ми там відкрили дорогу в тих гаражах. Дачні кооперативи, ми дві вулиці відкриваємо, тільки болото уйде, дві вулиці. Тому ну, перекриття одним буде добре, а другому, якщо підприємець, йому нема під'їзду, ну він просто нас не зрозуміє. Плюс і пожежна безпека. Просто так, і пожежна безпека. Кудою заїде транспортний засіб, якщо той самий гараж займеться. Поки він об'їде, то там вже нічого не залишиться. Вважаю так, це питання вивчити, забезпечити безпекою дітей і тим самим зняти питання з порядку денного, зробити дорогу. Сюди в'їзд, там два дерева забрати. Вони согласні, вони йдуть на співпрацю, бо я говорив з ними з Тетяною Миколаївною Голосовою, вона як власне це орендодавець їхній. Вона сказала з ними, вони все будуть за свої кошти робити. Ми там тільки оце наше помутити, два дерева звідти убрати і підсип випустити. Так, тим більше, що тут ми до супермаркета всі приїжджаємо, тут є проїжджа частина і сюди, бо великі вантажівки також проїжджають, розрушаються, розгружають матеріали. Тобто, ну, вихід такий, самий оптимальний і самий такий безболючий для нас. І для людей буде зрозуміло, і для підприємців буде удобно.
І просто другого виходу немає. Або їх так як їздять, їздять, або тільки сюди. Спереді машина не може заїхати, там фізично там просто заборені з центральних воріт висіли. Туди просто ні одна машина не зайде їх. Велика. Юриш, в мене ще таке питання. Там знак стоїть, стоянка запрещена. Не можна її убрати звідти? Дивіться, всі знаки зараз будуть оплачені і знаки будуть розставлятися нові по селищу, не на деревах, не на стовбах, а на нормальних опорах, які вони повинні бути. А чому я задав це питання? Бо то не зрозуміло. Став пішов на агент, прийшов тобі до штрафу. Справа в тому, що той знак, там перше, чи поставити знак, мені треба знайти людям, не ставити автомобіль. Так? Є вихід з положення, є задумки, але звісно за вашим рішенням. І ну, я особисто і комбінат нам піде на зустріч, зроблять площадку. Але треба обговорити це питання. І навіть не треба нам ніяких сесій, нічого. Просто так зробити гарно для людей. З розміткою, як положено. Особливо біля супермаркету, щоб не було... Він і є там фактично. Його просто убрати і зробити, щоб 4 машини хоча б ставало. Розгрузимося в будні дні, вихід, ну, субота, базарний, звісно, ну, будемо шукати надалі. Це питання. Ще питання. Стосовно ліцею, там потрібно теж оновити знаки і розмітку зробити. Це зараз... Значить, дивіться, оплатили лежачі поліцейські. Оплачуємо окраску для нанесення на розмітку, поставимо знаки, де ну, заборона швидкість. Ну, попереджують, що тут діти. І заборона автомобіля, бо біля ліцею це така проблема нагальна, коли під'їжджають дітей привозять, і автобус дітей привозить, і транспортні засоби батьки везуть. Ну, до цього ще не дійшли. Тому що якщо взятися тільки за одні знаки, то треба тільки на 3 місяці працювати над цією громадою, де нам робити площадки і ставити знаки. Зараз в самих необхідних місцях ми кладемо, тим більше, що дуже дорого коштують, 780 гривень один знак. А нам замінити всі ржаві і повикидати ті, що не потрібні, поставити, де нам необхідно, дійсно. Ну, біля ліцея буде, правильно? Біля ліцея буде, біля ліцея. Mm-hmm. Ну, і будемо попереджувати. Я думаю, що поставимо, що тільки стоянка для автобусу, ну, це купимо знак, mm-hmm. не за рахунок бюджету. Які питання ще є? Так, що ми приймаємо по цьому рішення, яке? По цьому рішення таке. Пропозиція. Я вважаю, щоб не задавали люди питань, повтор, нам треба комісійно в лишній час зібратися біля супермаркету, подивитися, як ця дорога має бути, які дерева видаляються, як дорога насипається чи бетонується. Питання буде знято. Якщо треба буде поставити жителі будинку, сказав, що відгородіть дитячу площадку, так, Олександру дамо завдання, я особисто, він відгородить за один день, побілим покрасив і все, і дітям буде безпечно. Те, що їздять, літають по гаражах, ну я тут не можу нічого зробити. Ну, що мені? Можу тільки поправити дорогу, щоб не бризкало. Коще доповнення за це питання. Вивчаємо і робимо. Да, вивчення комісії. Добре. Звернення депутата селищної ради Мардашова Володимира Вячеславовича. Головний бухгалтер аквасервісу доповість. Ну я зачитаю. Ну, моє звернення базується на наступному. Базується на питаннях мешканців тих під'їздів у багатоповерхівках, де по цей день не вирішено питання із освітлення. Я хочу всіх повернути до тих подій, до тої ситуації, коли вимкнули освітлення, і за цей час люди вимушені були виходити з цього положення самостійно, так якось. Та минуле підприємство комунальне, воно якось... Воно бігало. Ну так, виходить. Ну, в общем, люди зробили освітлення там за свій кошт, там, хто ставив лічильники, да. Ну, в общем, ситуація вийшла. Це мене запитують жителі тих мешканців тих під'їздів, де світла немає. Цей
будівельна 23, там є ще, і так, по будинках теж є декілька. Будинка 23 вигоду, що там ще там. Базуючись на цих питаннях, я вношу пропозицію, ну я пропоную визнати ці територію лісничні площадки. Ну, українською це буде будинкова клітинка, дітах, багатоповерхівка. Ну, Володимир, територія це... загального громадянського громадського користування. Ну, ви розумієте, що це треба все селище, не тільки ці будівлі. Я розумію, да. Ну, то я ще кажу, що іменно... Я ще ви запросив повністю на доповідь людей, які більш цим розбираються, за вашим рішенням була. Да, я ще хочу нагадати, що є один аспект. Це дуже вирішення цього питання є дуже велика частка, значна частка безпекової складової. Ну, наприклад, якщо навіть в тих під'їздах, де мешканці влаштовує така ситуація, що у них нема світла, вони там з фонариком чи з телефоном прийшлися. А якщо в такому під'їзді, ну, наприклад, приїжджає від таку ситуацію, приїжджає, ну, якась людина приїжджає там із села, їсть там, йому треба піднятися там на 5-4 поверх. Він піднімається по неосвітленому під'їзду, йому на 3-му поверсі поміж очей засвітлюють лампочку, обчистили кишені, він пише заяву поліцію, хто відповідає в такій ситуації. Безвідповідальні мешканці цього під'їзду чи відповідальна влада? Ну, я думаю, зараз... Можна відповісти на це питання? Давайте зараз Олександр Дмитрович доповість. Ми спілкнулися з такою історією зараз. У нас зараз на даний час, щоб всі розуміли, один будинок відключений і по другу ми беремо повну стоїмость миру 20. З усіма іншими, хто заключав з нами індивідуальні договори, надавалася додаткова угода, якою викреслюється пункт освітлення, тому що, десь навіть чого, коли жив сервіс, заліз в довги, відрізали всіх одним днем, всі ми це знаємо. Ми за миру 20 з Сергієм Павловичем виганяли, я не знаю, скільки раз туди, щоб нам його включили один дом, бо там, якщо немає світла, нема ні житті, нема ні води, нічого. Потім додатковою угодою ми зняли кожну будинку своя ці цифра була. У нас зараз тариф вирівнявся всіх 2 гривні 70, грубо 9 копійок виходить на це. Люди самі не хочуть цього підключення, тому що... Люди написали заяви і приходили до нас з заяви. Просимо не підключати. Ось я взяла заяви. Кожного під'їзда є лічильник. Бо 3 гривні 60 копійок не готові платити. Я пропоную тут повернути освітлення та оплату за нього з коштів бюджету. Як? Ми на мало того, що за них під час платила держава. Вячеславич, одну репліку. Значить, до 2019 року. До 2019 року під'їзне освітлення, місця загального користування, вуличне освітлення, воно фінансували за рахунок місцевого бюджету, стаття видатків благоустрій. Значить, в 2019 році при внесенні змін в законодавство у сфері житлово-комунального господарства селищна рада не може здійснювати освітлення під'їзне освітлення сходових клітинок та місць загального користування прибудинкової території в багатоповерхових будинках. Це є нецільове використання бюджетних коштів. Тому у 2019 році при формуванні тарифу на обслуговування житлових будинків прибудинкових територій ця стаття була включена в тариф для населення. На сьогоднішній день, так як ви пропонуєте, там далі у вас все ми зробимо, віднести ці місця до місць загального користування, це неможливо в законодавчому рівні. Тому ці місця не можуть бути підключені. Ну, тобто, ну, хай буде це відповідь тим мешканцям, які задають питання. А задають, ну, і на вулиці задають один, другий, третій. Я не буду називати фамілії. Дивіться, Вячеславич, слушно, люди, ну, громадяни роблять зауваження або прохання, так? Можливо, та лампочка 40 Вт, вона напали там 15 гривень в місяць, так? Для нас не так буде плачевно заплатити за всі будівлі, там, ну, в місяць, наприклад, біля... Ну, не знаю, тисячі гривень. Але на законодавчому рівні, правовому полі, ми не маємо права це ось здійснювати. Тому
Дуже дякую, що люди звертаються, дуже дякую, що ви реагуєте на це все. Давайте людям відповіді. Вони також це до мене поступало, але є, я ж всім кажу, є депутати, які завжди звернуться з таким проханням. Які ще є доповнення, питання до цього запросу? Це приватна власність. Кристо, наша ще постанова комітету Мітро, яка ще нас зобов'язувала це зробити ще тим депутатським складом, але так якось з групи не пішло, що ми повинні проголосувати його тут вже давно на списання будинку з балансу. Вже воно буде чисто власність. Ось я живу в 33-му будинку, і ми власники. А ми маємо право вибирати собі керуючи, хто там після вас де прибирати, замітати вам. І оце це все входить в цю парк-класність. Але ще просто це дуже треба все зробити. Треба створювати. Ні. Ну, ОСББ або це як зараз індивідуальними договорами за квасервісом. Ви знаєте, ОСББ це дуже добре, хто там, ну я не знаю, хто живе, да? Але все рівно вони звертаються і до Олександра, і до нас, тому що ми зобов'язані допомагати і те саме, що... А на якій підставі таке було рішення Кабінету міністрів визнати, ну, забрати оце становище? На якій підставі, наверно, в Кабінет міністрів більше питань. Ні, на таку чину можна завтра... Підстава, сьогодні їм мало, мало, мало. Де ти я можу? Ні. Таким чином можна завтра відмовитися вивозити мусор. Люди згуртуються, вони ж не свині, вони будуть самі вивозити. І сказати, молодець, то молодець. Ні, це, ну, це вже не, скажімо так, ну ви доросла людина. Це. Хто буде вивозити? Є конкретний регламент праці аквасервісу, є конкретна постанова Кабінету міністрів. Де ми можемо допомогти і що ми повинні робити, а де ми не маємо впливу і не маємо такого права. Ми якщо це ще не зробимо, то нам вже до прокуратури. Тому що ми не на балансі вас перці думки, що ви говорите. Що ви здорожні пусте перевели. Ми не маємо ніякого переговорити, кошти не стоять на балансі, це лише. Будівельна 23. Я приносив свою ручку довгі по будинках. Це воно ж все туди вкоти. Люди приходять, требують непонятно що, а в них від початку. 43 тисячі заборгованості за квартплату. Ніхто не хоче ще приходити до підключати договора, це не договора з своєї площі. Але хто до мене, хай до мене приходять, я буду дивитися. Це не так, як сказати, я на свою будівлю для своїх мешканців живу, так? Я підключив цю лампу на свою квартиру. Місяця виходить платити десь близько 30 гривень, тому що 100 ватна лампа, яка освітлює на всю будівлю, це 30 гривень. Ну, я так захотів, я купився. Ми можемо купити, і Олександр може купити на ту будівлю, поставити ту лампу. Перше, хто її до кого підключить? Тому що сусід з сусідом не хоче платити по 2 копійки, принципово. Люди ще приходять, вона требує, сидить, у вас борги, що по воді 17 тисяч гривень, яку вже не раз сюди визивали, що по квартплата. А вона нікак не платила і платити не буду. Ну треба 80 тисяч на кришу. Я лампу вам поставлю. А, ну звісно, дайте, включите мене. Другий вопрос. Можна мене більше до відділу освіти і директору ліцею. Скажіть, будь ласка, не доведи, Господь, нам буде карантин, красна зона і буде десь. Як воно планується? Мене в частності інтересують онлайн-уроки, які будуть там проводитись під час дистанційного навчання. Як воно буде? Може, я так виразилась, але ви мене зрозуміли, онлайн уроки, щоб якось дітей більше, як, заставити, не сам навчання, а щоб спонукати, да, щоб вчителі більше. Ольга Вікторівна, я скажу, поки наша область не зайде в червону зону, діти наші тут навчаються в ліцеї і філії. За рішенням місцевої влади може переходити на дистанційне. Але, у нас всі діти в мене також. Я розумію, як це для дітей важко. Я розумію, що дійсно діти наші будуть деградувати, і в нас буде навчання нормальне. Доки до тих пір, поки в нас область не зайде в червону зону. Зайде область в червону зону, я думаю, що треба буде організовуватися онлайн-уроки. Які вимоги потрібні будуть від мене, ми будемо надавати допомогу. Все остальне буде відділ освіти і наш ліцей на контролі тримати. Ну, ваше слово. Не можу я все сказав. Да, ви все сказали, питань немає. Тому так. Так, шановні депутати, порядок денний вичерпаний, але давайте у нас ще був депутатський запит. Я зачитаю. Депутатський запит
Ради 8-го скликання. Значить, Кочегура, Ігор Якович, Комашко Григорій Віталійович, Мардашов, Володимир Владислав Явіцький, Сергій Сергійович. Депутатський запит. Вимагаємо надати для ознайомлення фінансові документи на допорогові закупівлі, договори на обслуговування закупівлі та наявності комп'ютерної та оргтехніки, меблів та інші, ремонтні будівельні роботи, звітні документи на витрати паливово-мастильні матеріали Побузької селищної ради за період з 1.01.2021 по 03.21. По 1.03.21. Оскільки у нас, як депутатів, виникає підозра про нераціональне використання бюджетних коштів. Запросіть, будь ласка, бухгалтерію. Іде. Я запросила. І надавайте відповіді депутатам. Добрий день. Я бухгалтер Побузької селищної ради, Кліщик Інна Сергіївна. Хочу доповісти відповідно депутатського запиту про використання бюджетних коштів. Значить, повідомляємо, що в січні, в лютому були заключені договори. Ці договори були заключені на технічне обслуговування офісної техніки, тобто перезарядка картриджів, заправка картриджів, заміна деталей. Також були закуплені друкарські та супутні послуги. Тобто виготовлення книг, бланків, штампів, печатів. Також була закупівля паперу для друку. Крім того, проплачувалися різні програмне забезпечення, тобто встановлювалися програми на комп'ютера. Закуплювалися також запчастини для автомобіля, і для автомобіля також була закупівля бензину. Саме більше використання наших коштів це було на постачання електроенергії. Всі копії, всі наклейки. Цифра, будь ласка, нам на бумагу. Зачитати? Так, і термін укладання договорів, скажіть, в якому це яке, який термін? Так, зараз. Електроенергія. У нас був заключений 31 січня на 49999. Строк дії договору від 31 січня до 28 лютого. Подождіть, на місяць? Ні, на банку 40 називається людям. Це за січень місяць. 49999. Тобто це тут включалося, ми ж збирали показники навіть по селах. Це все входило в села. Це якби був одноразовий договір. Зараз проходить тендер по світлові, де потім ми вкладаємо вже, коли буде об'явлений на цьому. Переможець по тендеру буде об'явлена вся сума і з ким ми заключили договір. Я зрозумів, але почекайте, ви зараз доповідаєте за електроенергію, за місяць, так? Це за два місяці. За два місяці. Це але чому сума саме 49,99? Чому така сума? Щоб не укладати. Ні. Ви закрили договір, але скільки використаємо, скільки заплатимо, так? Скільки ми заплатили за світло? Це договір був, скільки ми заключили, стільки ми використали оцей договір. Потім дозвольте, я хвилинку повім саме по цьому договору. Значить, всі ви знаєте, що тендерні закупівлі більше 50 тисяч вже йдуть тендерні закупівлі. В частності, саме договор цей по РЕСу. До проведення тендеру дає законодавець нам можливість укласти одноразовий короткостроковий договір на оплату послуг, в частності електроенергії. Тендер на електроенергію другий раз вже був скасований, так як ні один учасник не взяв участі в тендерній закупівлі. Значить, на сьогоднішній день вже в третій етап проходить у нас тендерна закупівля, але ж всі ви розумієте, вуличне освітлення, забезпечення сільських рад по селам, селищної ради, адміністративних приміщень, які входять в точки обліку на цей договір, вони входять в оцю суму 50 тисяч, оцих 49,99. Це два місяці з січня, з 1 січня по 28 лютого, на два місяці абсолютно всі, і вуличне освітлення по селі Сухий та Шлик,
і вуличне освітлення по капітанки і адміністративні приміщення, це все входить в оцей одноразовий договір. Тобто до кінця лютого ми взяли такий зазор, скажімо так, в 2 місяці до проведення тендерних закупівель. Після визначення переможця тендерного цей договір анулюється, заключається вже новий до кінця року на оцих 10 місяців 2021 року. Там в капітанки нема світла. Є освітлення. Хто відкрутив за 3 місяці? 11 600 гривень. Вже менше було питання. Не використовуємо другий договір. Я розумію, ну це вже все проплачена сума, брати, 50 тисяч. Ні, не проплачено. Фактично запишується, бо він же оприлюднюється, щоб не оприлюднювати кожен місяць договір. Вимізила за оприлюднюєм один раз на рік, на определену суму, до тендерного. Тендерна 50 тисяч, до тендерна 49 там, і копійки. Використали 49. Можна пояснити? Так, як я вибачав, коли не скидували. Там ми що взяли і зробили. Витягнули прозоро. Виборці читають, а ми пояснити людям не можемо. Ви розумієте, чому виникло питання? Тут ніякий ніхто не шукає одного. Тільки щоб депутати знали цю інформацію. Хіба я до вас якісь претензії маю? Ні. І могли пояснити своїм виборцям. Воно прозоро. І зараз так, ви наша, там, там, дивіться, ви самі не знали, чи то заплачено, то все, чи планується. Я зараз доповім по кожному наплаті. Значить, по договору це у нас була за по 9 лютого, заборгованість по підлітам, брикети з луски соєшника на капіталку. Так, 13 640 гривень. Заплатили. Підтверджую. Два картриджа підтверджую, заправлені були. Значить, подарунки. В грудні місяці ми перед Новим роком заключили договір, але так як у нас в грудні грошей не було заплатити, не заплатили. В січні, мабуть, так? Да? А, 11 лютого ми заплатили. Ні, всі платежі в лютому. В лютому місці ми заплатили за подарунки 36 502 гривні 92 копійки. Це за кількість. Всі діти отримали. 121 ящ. Ну, 121. І по селах. По школам. Всі діти отримали. Так. Так, зачитую накладну, там побачимо. Глушка, до автомобіля. Глушка, газ, 31, значить, резонатор, труба, проміжна, кільце, глушника, проклянка для труби проміжна, амортизатор, комут глушника. Ціна 3388 гривень. Так, бензин за бензин автомобіль А92 на всі автомобілі, крім мого, не треба розказувати. 15 600 гривень витрачено. За 2 місяці? За 2 місяці, так. Ну, за 2 місяці розумієте чого? Тому що в нас освіта, медицина, дуже було велике навантаження. Люди їздили, дуже дякую, що на своїх власних автомобілях виручали. Ну це все зрозуміло. Одної ми не зможемо справитись, не більше такої, яка тут. Що скоро її зовсім не буде. Питання, шкільні автобуси заправляються за рахунок цього ж? Ні, чи є своя спеціальна? Ні, звісно. Свої кошти. Так. Свої кошти. Чи не викупили? Значить, комп'ютер по ортехніці, по, скажімо так, обслуговування. Значить, перезарядження та відновлення картриджа, заміна магнітного вала, заміна фотобарабана, заміна рафеля, ремонт картриджа, перезарядка картриджа. Значить, за 3 місяці 11 200. Значить, було перезарядка картриджа 9 разів по 420 гривень. Ну, я думаю, ціни, що скаже, ну, я думаю, більше, крім у нас Юрія Сергійовича більше ніхто не знає. Перезарядка картриджа 420 гривень, заміна магнітного вала 5 разів 100 гривень, заміна фотобарабана 4 рази 120 гривень, заміна
ракеля 3 штуки 80 гривень за один. Ремонт картриджа 2 штуки 440 гривень. Перезарядка картриджа 38 разів 140 гривень. Вся сума 11 200. Договір складений на рік на 49,99. Значить, виготовлення книги «Тверда обкладка». Вся сума з ПДВ 19 540 гривень. Значить, було 600... Тільки було капітанка Люшневата, тільки 30. Книг розказують скільки, тому що ця все книг було, значить, тверда обкладинка 62 штуки. Журнал «М'яка обкладинка» 28 разів 45 гривень. Виготовлення бланків картона 130 штук 5 гривень за один. Виготовлення бланків А5 498 1 гривня. Виготовлення бланків А6 600 штук 0,75 копійок. Ну, 0,75 гривень. Вся сума склала за 3 місяці 19 540 гривень на даний час. Далі. Твердою обкладинкою книг треба більше. Бо зараз болото, щоб класти їх собі. Інженер Саша Ківа, та він хрестоматію брав, щоб до клубу на танці. Так, значить, по печаткам. Печатка з автоматичною оснасткою, штамп з автоматичною оснасткою. Кількість у нас близько 25, тут не буду рахувати. 480 гривень за деяка 480, деяка 420 печатка і 630 ціна є. Всі печатки 12 540 гривень. Так, це дільниці, за це ми не хочемо. Там є такі. Там є пункти поважливіше. Можна я нагадаю? Там є ремонт комп'ютерної техніки, одна послуга. І в сумі 50 тисяч гривень. Ну, майже 50 тисяч гривень. Я вам розкажу. Давайте я. В двох словах. Закладаються кошти по договору на цілий рік. Закладається сума 50 тисяч. Це потолок, що ми можемо без тендерної закупівлі. Була б ця цифра 100 тисяч, закладали б і 100 тисяч. Тому що якщо ми серед року використаємо 50 тисяч, і нам треба допомога з комп'ютерною чи оргтехнікою, нам треба йти на тендер. Так? Тобто ми ці кошти і не використаємо за рік. І в кінці року по бюджету я буду, я кожен квартал буду звітувати для вас особисто, депутата, і щороку для населення. Всі цифри до копійки будуть враховані. Там фамілія Варинський. А якщо за цей період до кінця року цей, не дай Бог, цей Варинський падає з дерева, а ці гроші не Там написано, завершено. Слушайте, на бумазі, це план, а фактично вам зачитали використання. І от використали на 11 тисяч, оплатили, і звідси знімається сума. Комп'ютерів там, це, де вони є, ми вам не знаємо. Придбання комп'ютерів, що ми тільки починаємо придбавати, але ми ще за них не проплатили. Люди працюють своїми вже 3 місяці. Добре, ще останнє. Прочитали люди, в тому депутати, що 499, вже думали, що проплачено. Не можна так прийти, але можна по прозору, що заплановано і що по факту. Ні, там програма спеціальна, не можна. Вона звітно, це по закону, я розумію. Я такий самий теж відкрию, зараз не знаю, чи буду думати. Бумага 50 тисяч, комп'ютер 50 тисяч, техніка 50 тисяч, а на самому ділі кажу, що своїми роботою. Де він вже вкрав гроші, де він їх задів? Оце ж і хороше питання. Є ось чеки повністю з проплатами. За бензин, у нас взагалі там ціла пачка чеків, ми за них платимо. Це на цілий рік заплановано. Те, що ми з вами говорили. Річ у тому дійсно, тут просто тож день повинен бути такий інформаційний нам, щоб не виникало в наших виборців,
І в нас такі шановні запитання. Виборці не заходять на ці не розказувати. Крім вас, куди ніхто не ходить на ті сайти. Немає розв'язку. Ніхто не звернувся, капітан зі не сказав, що використовується на національну кордону. Ніхто. Не то, що він має право. Це ваші люди не ходить. Це цікаво, що таке одна штука. Написано чітко. 20 штук, 49,999. Там обмежено. Вона за рік не може вам сказати, що вона, наприклад, візьме ручок. 20 штук, 50 штук, вона не може оприділити, чи кількість бумаги, так само, в неї є 49 тисяч, все, вона їх може не використати. Ну вона може взяти за рік тільки 3 ручки, 3 пачки бумаги там, чи тобто тих 3 степлера. 20 штук це просто так, на з голови так. Не, вона ж не може вам розказати за плану. Я поясню, так як я закупляли озеленення. Для того, щоб ускорити цей процес, щоб засаджувати дерева по селищу і по громаді, ми також заплачуємо суму 49 тисяч гривень. Чому? Я написав 20 сакур, я ж не буду розписувати, ту є 70 гривень, ще щось, отаку статтю. Написали 20 сакур, 20 ту і 20 того. Ми знаємо, що в нас 49 тисяч. На 20 тисяч взяли весною, на 20 тисяч взяли осінню. Нам для озеленення цих коштів не вистачає, але на рік без тендера ми не можемо більше перевірити. Тому ми вкладаємо власні кошти ще для того, щоб більше докласти до цього всього. Ні, я хочу ще пояснити, що якщо канцтовари, то туди входять і ручки, і лінійки, і всяко це треба. Ну як я напишу вам кількість точно? Написала 20 штук. Ну ви ж самі, ви розумна людина, ви розумієте, що на 49... 20 штук 50 тисяч гривень. Що думати? Яка... Ні, ну за даний час пояснили. Людочки, 2 рубля не платять. 2 рублі за під'їзд, а ви хочете 20 тисяч, 50 тисяч. Де ручки? Нема вже. Кончилось. Ну було, да. На першій сесії я купила всі ручки. На сьогодні сесії. Це позбавили всі кабінети. Відповідно, всі питали. Сані, я дав. Вчора подивився знову ці тендери. До цього я не лавлю, мені не треба було. Просто що то за тільки передивище, апаратура, щось таке, що воно таке? Це по відео. Ні. А, та ні, то там подожіть, там 300 по 50 тисяч. Ми ж рішенням сесії заплатили 150 тисяч відеокамери, 60 тисяч дав комбінат так. І 30 підприємців. Так, це по відеокамері. А, то це відеообладнання. Так, да, так, да, так. Да. Ми розписали, щоб не виходити на тендер, тому що поліція рекомендувала одну. Організується студія. Нема проблем. Позвонили, вони приїхали, вийде. Для сьогодні я, наприклад, це дуже багато. 150 тисяч позавчора оплачено за відеоспостереження. Ну, тобто це оцих 3 по 100 камер, так? 3 по 100 камер коштують 240 тисяч гривень. З нашого бюджету ми можемо тільки дати 150. Остальну частину дали зовсім інші організації. Комбінат і підприємці. Ще які питання? Немає питань. Я тільки можу подякувати депутатам, що такі звернення є. Для чого? Для того, щоб ми самі розуміли, що прозоро. Ну, хто з цим працює, то й зрозуміє. Заклали суму 50 тисяч, в рік виконали 24 тисячі, залишком перейшли ті кошти на наступний. А буває така ситуація, що нам до нашої можливо, наприклад, як паливо, нам точно ми не вліземо в рік на 50 тисяч. Тому що ви бачите ціни на бензин, ну і ми їздимо кожного дня. Є така ситуація, треба нам срочно на якийсь код. Ми знімаємо з договору, там теж дивіться зміни в договорах, ми знімаємо з договору определену суму. Значить, вони не проплачені, вони просто заложені, просто оприлюднений цей договор. Ми знімаємо і залишуємо на другий договор ті самі кошти, вони движені. Це просто не зрозуміло. Можна я? Шановні депутати, у нас робоча група завершила роботу над стратегією розвитку нашої громади. Прохання, заходьте на сайт, ознайомлюйтеся, можливо, в когось є якісь пропозиції чи зауваження, вносьте їх протягом місяця. І відвідуйте наш, будь ласка, сайт.
Дякую. Ну, згідно стратегії, це дійсно, тому що ви розумієте, ні один проект у нас не йде в сил, що у нас буде побудована стратегія. Якщо у нас за період місяць-півтора буде постійно зауваження, і ми тільки будемо постійно, скажімо так, устраняти ці зауваження, то ми дійдемо до того, що ми в осінь зайдемо до жодного проєкту, і нам на слідуючий рік мені хлопати перед вами глазами, а вам перед людьми. Тож давайте цю стратегію затвердимо раз, ваші бачення по селах, депутати, там є і освітлення, і майданчики, хто читає, той розуміє, про що йде мова. Що ми хочемо зробити. Давайте ознайомлюємося, затверджуємо цю програму і згідно неї йдемо рухатись далі. Депутати, подавачі, я зроблю все так. По цьому всім нашому зверненню дуже зрозуміло і понятно. Ми повинні, депутати, мати інформацію, можливо, трохи наперед, хоч приблизно, що планується. Щоб ми могли дати відповідь своїм виборцям, платникам податків, куди розподіляють ці гроші. Це все зрозуміло. І ще одне питання. Ми все ж таки затвердили бюджет, відповідні статті ми затвердили, і якщо вже буде переходити межа, вона неможливо перейти без нашого рішення. Звісно. Так що тут отак. А оце роз'яснення, просто оця підозріла цифра. Всіх кинув гривінку. 49,99. От тому що, як наприклад, в мене, наприклад, теж подарунки там 27 чи що, це зрозуміло, ніхто питання це не задав. А це можливо. Юрій Віталійович, це дуже добре слушні ваші зауваження. Тобто, я можу затвердити. І ще що більше, якби інформаційно, не всі заходять на ці сайти, якось висвітлювати роботу нашої ради. Те, що робиться і дуже хорошо. Це, наприклад, ось і закупівлі. А чого не хорошо зробили? Наприклад, Пушкінська школа там вже скважена, там туалети обладнуються. Треба це висвітлювати. Є, на сайті інформаційно. Окрім сайті. Я говорю, окрім сайті. Люди вже є такі, що не користуються цим. Є, наприклад, друковані засоби масової інформації. Нам треба популяризувати діяльність нашої ради. Всі, наприклад, і позитивні результати висвітлювати є. Фейсбук будеш виставляти. Нашої діяльності. Добре, що ведеться наша робота, що ми дійсно працюємо прозоро, ну, але не всі верхні населення можуть це бачити. І останнє питання про блогерів. Проінформуйте, тому що теж там порозказували ці заводи, які там у нас переходи, все в побужі. А що розказали? Ви все побачили на камеру. Ну, що воно таке? Це, скажімо так, преса, незалежна преса, які розбираються, ну, боротьба з корупцією. Вони працюють по всій Україні. В даний час взялися за велике будівництво, так як, ну, по їхніх словах, так як в деяких районах держави. Будівництво завершене в 2020 році, по факту ми бачимо, яке воно завершено, так? Також в нас, в нашому такому різносторонньому селищі, за якихось обставин виявився один неплательщик податків. Ось, наприклад, ось це нефтебаза, яка близько 15, ну, я не знаю, скільки років не платила податку ні в громаду, ні в район. Також вона вплинула. І перспектива цього дійства? Перспектива цього дійства, в будь-якому випадку, штрафні санкції взяття імущества Служба безпеки України і взяла. Які будуть подальші рухи, я вас буду інформувати, так як я ще сам це питання повністю не вирішив. Але те, що вони будуть компенсувати, я так думаю, на законних умовах податок, це не повинно бути на законних підставах. Можливо, вони зареєстровані. Вони зареєстровані, не знаю, але знаю точно, що біля ПП Майдан. І про це хтось знав. Що таке Майдан? Ну ніхто не казав. Знаєте, що таке ПП Майдан? Знаю. Добре, давайте трошки можна поки. Ну, з приводу блогерів, це незалежні такі кореспонденти, які не бояться ні президенту задати питання на законних умовах, ні депутатів. Одним словом, допомогли Кривоносову. Так. Ну, сума, ви бачите, яка була. Я вам висвітлював, що нам була відповідь, що нам потрібно для закінчення будівництва. 6,5 мільйона гривень, ну, 6,6 майже. Так як будівництво
не закінчені, вони устраняють недоліки, багато недоліків є, які вони зобов'язані до підписання любого сертифікату установити, але вважаю, що незалежна комісія також повинна бути, це за вашим рішенням депутатським, щоб ви розуміли, ну, я то розумію, як побачимо, буде все як з обладнанням і з нашим, скажімо, підйомником, тоді є змога підписувати сертифікат і замовляти його, тому що цей сертифікат також нашого бюджету, 35 тисяч гривень, здається, так, сертифікат? Це енергетичне годування по електрифікації 35 тисяч, а сертифікат готовності об'єкта до введення в експлуатацію – це 10 440 гривень, але по закону його сплачує замовник, а не місцевий бюджет. А ми сплачуємо тільки аудитор, енергетичні аудитори. 10 тисяч по закону повинен сплатити замовник. А замовник у нас виступає департамент капітального будівництва та інвестиційної діяльності Кіровоградської ОДА. Тобто питання не стане про оплату? Ну, вони просять у нас ці кошти, але поки об'єкт не буде завершений, я думаю, що ми не дамо згоду на те, щоб його вводили в експлуатацію, ну, виготовляли сертифікат. І якщо я читаю в інтернеті, де хто пише, що влада бездіяльна, то до вашого відома ми із кінця грудня почали роботу, боротьбу з тим, що нас не вистачало кошти на ліцей. Дуже багато листів написав відділ освіти, культури, молоді та спорту. Ми писали листи і на департамент капітального будівництва, і на Заринку ми писали, і всім заступникам ми писали, і всім просили зреагувати на дану проблему, яка виникла у нас. Дякую. Тому не тільки блогери допомогли, ми їздили, я їздив в Верховну Раду, вручав всі особисті листи. І в партію, який я є на даний час, також був на самітах, на з'їздах. Тому наша проблема не повинна бути забута. На даний час так, нам виділяють нам обладнання на харчоблок, вибачаюсь. Тобто, ну, це вже якийсь крок до завершення. Перший крок зроблений. Якийсь крок. А будівництво – це не наша головна боль, я так розумію. Наша головна боль – його прийняти. Тобто ремонт. Да. Наша головна боль – його грамотно прийняти. Це дуже вірно. Дерками в цих подоконниках. Ні, з дерками не буде приймати. Я одну хвилинку. Я був, розумієте, я одержав інформацію, що будуть тут там у нас гості у ліцеї. Так, перший раз зайшов. Ви знаєте, ну я пам'ятаю, як розпочиналася історія 17-го року, коли нам анонсували, що це буде найкращий ліцей, ну, на область і майже на Україну, і піде 18 мільйонів. Потім пройшов рік-півтора, якісь перерахунки, виявилася сума 32,6 мільйона гривень і буде найкращий ліцей. Тепер уже 47 мільйонів і все одно буде найкращий ліцей. Нам треба віднестися, дуже всі мобілізуватися до цієї ситуації, щоб нам не навішали недоробки ті, які ми будемо вимушені вишукувати з бюджету чи з поза бюджету. На даний момент, якщо я роздивився там, що робиться, це абсолютно не те, що навіть виглядає поки що на 37 мільйонів. Я, наприклад, дивлячись на це все, заказав би свій, наш аудит, щоб ми дійсно незалежно, щоб нам це все, скільки це воно насправді коштує, скільки використане, і скільки нам, не доведи Господі, щоб не вивернули ми всі кармани, і потім не вистачало гроші на інші потреби наші. Тому що нас ліцей цей, ну, ми ж не придумували такий ремонт. Це не наша задумка, не наше замовлення. А ми можемо тут дуже попасти на нехорошу ситуацію Дивіться. І бюджет постраждає. Я перепрошую, свій аудит ми не можемо замовити. Ми з минулого тижня займалися цим питанням. Ми хотіли замовити фірму, яка приїде і здійснить аудит. Справа в тому, що ми є тільки власниками самої будівлі, а замовником будівництва є департамент капітального будівництва та інвестиційної діяльності Кіровоградської ОДА. Права замовників вони нам не передали. Тобі ж у нас немає актів виконаних будівельних робіт, які вони вже здійснювали, вони ж підписували акти. У нас їх немає.
щоб нам, коли приїде аудит, аудит повинен бачити ці акти, проекти, всі-всі супровідні документи, які відбувалися з протягом з 17-го року, будівництво почалося, і до сьогодні, до цього часу. Тобі ж, це може зробити або департамент капітального будівництва, або ми їм надіслали в понеділок листа на департамент, щоб вони надали нам всі копії актів виконаних будівельних робіт. І тоді ми зможемо мати право звертатися в правоохоронні органи, і правоохоронні органи заводять справу і починають розбиратися з даним будівництвом. Тільки так, я вас не взяв вчора. Це місце, я це чув, я знаю, ну це стежка дуже може бути довгою. Хорошо, це наша власність. А якщо, наприклад, замовити аудит нашої селищної діяльності, нашої ради, попередньо, чи як там, щоб почати це все, ну юридичні можливості, вони знаєте. У нас якось... немає документів. Ні, він що зараз не за те. Я не те говорю. Якщо почнеться аудит нашої Побузької селищної ради, і тут виявляється наша власність, є такий-то об'єкт, цей ліцей, і прив'язати до цього всі ці витрати, чим пов'язано. Я думаю, якщо нормальні юристи дадуть роз'яснення, або ну, що... Потрібно вивчити дане питання, потрібно вивчити. Це питання треба вивчити. Я бачу це так, заказує, замовляється аудит діяльності селищної ради, тому що у нас тут, я так думаю, що треба заказати. Можливо, ще щось є неплатники податків, де землі, тому що ми по селах зробили ну, трошки ревізію по землях, а по селищу по Бобузькому, ми ж не знаємо, що тут, де чи є власність. У нас тут і підпільні заводи, можливо, в нас ще тут і лікаро-горільчани, які заводи можуть бути, чи ще щось з'явиться, неплатники податків, ніхто нічого не знає. Як все робилося? Тому що, наприклад, да, ну, наприклад, я вже бачаю, якщо цей. Я навіть готовий сам подати депутатський запит і призначити аудит діяльності попередньої ради, і де виявиться і ліцей наш там з'явиться, і що куди рішалося, і що все прив'язано до ліцею. Я приблизно бачу так це питання. Якщо я в чомусь помиляюся, то, будь ласка, депутати, долучаються до цього. Це дуже важливе питання. Тому що нам треба дбати про свій бюджет, про намовлення бюджету. Ліцей у нас це саме на перше, а в нас ще є лікарня і інші об'єкти, які ми зобов'язуємося в належному стані утримувати. Оце моє таке бачення. Тобто, ретельно перевірки, що в нас в селищі, де що чи є. В державі, наприклад, дивимося, вже переглядають ці харківські угоди, хто як голосував, що як приймалося, бо не стало в нас частина території. Так я підозрюю, що в Побужі тут багато чого не стало, ніхто не знає, чи є воно. І ніхто не сплачує податки. Чи можливо? У мене таке припущення. В крайньому випадку. Так що, я навіть готовий подати депутатський запит, не то, що депутатський запит, я підготую, наприклад, навіть питання, щоб внести в порядок денний, якщо ви, депутати, це підтримаєте. Я це не особисто для себе роблю, а для того, щоб у нас належний порядок в нашій селищній раді, як ми всі тут ну, існуємо, живемо і хочемо, щоб вона процвітала. Ми робили громаду для того, щоб було для кожного жителя покращення. Допоки що люди цього особливо не бачать, а треба робити, щоб для людей було покращення, щоб в нас було обслуговування людини, щоб були послуги адміністративні вже тут у нас. Так що треба працювати в цьому ключі. Найбільше, щоб люди відчули, що дійсно в нас громада і це вона для людини. Отак я бачаю. Дуже дякую за весь. І останнє питання. У нас є громада чи немає громади? Так, є. А то говорять, у нас є селищна рада, а громади немає. Закон добровільного об'єднання територіальних громад діяв до кінця 2019 року. Оті громади, які об'єдналися з 15 по 2019 включно, вони є об'єднані, були добровільно об'єднані громади. Далі у нас що пішов перспективний план, і ми пішли по об'єднанню по згідно адміністративно-територіальному устрою. І всі зараз громади, вони не називаються об'єднані територіальні, вони називаються так, як називається центральна садиба. От є в Побужі центральна садиба, вона називається громада Побузька селищна рада. От громада називається Побузька селищна рада. Так, ну так, вона але, є громада. Але на всіх самітах і президент, і депутати звертались до нас, як до голів територіальних громад. Так. За об'єднання мови вже не йде. Вже не йде. Територіальні громади, але пишуть я голова селищної ради і це Побузька селищна рада.
складі якої селища і приєднався. Приєднані. Понятно. Ну ніхто обіжений від цього не буде. Шановні депутати, до вашого розгляду. Уляна, як це вона називається? Там 17 сел, як був одна громада. 17 сел. Я можу побачити. Шановні депутати, ми на ваші всі зауваження не буде більше ніяких питань в, скажімо так, онлайн-сесії не буде. Треба спочатку прийняти це все документально, як регламентом, що в нас буде, якщо буде, наприклад, така необхідність крайня, зробити одне питання, винести, і навіть не від, ну, бюджетне, ні, а не бюджетне, то ми зможемо це зробити. Якщо ні, то ми будемо тільки, ну так скажемо, цільовим призначенням. Да. Тому я цю групу скину по всій Україні зараз, всі громади встановлюють нові прапори до Дня Незалежності, 30-річчя Незалежності нашої держави. На ваш розсуд буде пропозиція 12 метрів прапор, ціна якого встановленням з прапором, ну, там, флагйомником, всі. Так, я вам це все розішлю. Ціна його встановлення київської фірми коштує 22 тисячі гривень, це 12-метровий. Без встановлення на 5 тисяч гривень менше. Це перше. Друге. Я, ну, забіг трохи наперед, тому що я в програмі обіцяв, але це також буде за ваше рішення. Виділити кошти з бюджету, з благоустрою, який я закладав цю суму, 41 тисяча гривень, на надпис на, скажімо так, на нашому площі біля будинку культури «Я люблю Побузьке». Володимир Вячеславович вже намалював бачення, як це має бути, дуже гарно, я вам всім розішлю, ви будете дивитися. І через три-чотири тижні ми почнемо це встановлення. До цього періоду нам треба зробити, облагородити ту територію, засадити зеленню, зробити гарно окласти плитку, щоб це була нормальна для людей фотозона, ну, щоб зробити, освіжити, прикрасити, скажімо. Тобто оці дві цифри я озвучую, не захочете прапора, не буде прапора, де він у всіх є. Вони монтують від 6 метрів до 18. 18 метрів дуже дорого. Вважаю, що оптимально буде середня, це 12 метрів. Захочете менше, буде менше. Не такі великі ці кошти. Я розумію, що в нас багато питань нагальних, але це кошти благоустрою. Я думаю, що це буде раціональне використання коштів, якщо ми будемо використовувати їх на благоустрій. Я вам розійшлю групу, подивитесь, будуть ваші доповнення, будь ласка, і ваше бачення, будь ласка, тому що в даний час напряму, це співпраця в мене тільки з одним депутатом, який дійсно малює так, як я це роблю. А з якого матеріалу вона буде і скільки він буде? Нержавійка, 25 років гарантія. Дивіться, не захочете обновлення, щоб все було в сірому кольорі, будь ласка, ну що, придеться не ставити. Хай буде, що? Це питання буде також за кошти. На рішення сесії це буде видвинуто, так, ні. Але попередньо мені треба розуміти, ми будемо заключати договори. Ну що, так, давайте проголосуємо. Ні, це нема порядку денному. Так що, шановні депутати, всі питання розглянуті. Дванадцята сесія Побузької